Доброзечне огньогасне друство «Коцур» вчера організувало роботну акцію, у которой покошене кологолд травової поверхності огньогаснім парку у уліці Ошлебодзеня. У акції участвовали члени того здруження з оздешестріми рами, от которых два обезпечила местна заєдніця «Коцур», а векшину принесли з дому. Горіво за косачки піш фінансувала местна заєдніця. Огньогасці ще цеше, же после веці роки, якше прилапели отримовать тот простор, на котором дакеди було шмеціско, тераз же лінє є трава, а засадзене і велике число младих древкох. Нешка роботну акцію на преводниці Дунай-Тиса-Дунай у Коцуре організовал екологійний рух зо звербасу у рамікох проєкту ушорювання зелених поверхностях у Вербаскій общині, чий главний покровитель Міністерство будовательства, транспорту і інфраструктури. Попри членов руху до акції ще включили другі партнери, як сото води у Воєводині, коцурські рибари, огньогасці і другі, та розкерчили простор коло преводниці, покошили траву, поставили нові бетонські лавки і столи. Ті ж так поставене і нове древене пристаніще за чамці, у которому вибудовані гарадичі, а поставена і туристична табла коцурської преводниці.